Вірмени знову збираються на площі Республіки. Переговори влади і опозиції буксують. Обрати сімейного лікаря. Чому на Прикарпатті це проблема? Поза часом та цивілізацією. У Франції знайшли ферму, де життя майже не змінилося за останні 100 років. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. 11 поранених військових. Такий сумний підсумок вчорашньої доби на Донбасі. Російські окупанти 70 разів відкривали вогонь. З потужних великокаліберних мінометів гатили в районі Ломакиного та Широкиного на Донеччині. З БМП обстріляли Водяне, з гранатометів Авдіївку та Мар'їнку. По оборонцях Талаківки і Павлополя працювали ворожі снайпери. Біля Кримського на Луганщині ворог гатив з БМП, а оборонці Троїцького потрапили під мінометний вогонь. Через збільшення обстрілів бойовиків, які діють за вказівкою Москви, Україна виступає за розширення санкцій проти Росії. Про це повідомила речник МЗС України Мар'яна Беца. Напередодні питання війни на сході України обговорювали в ПАРЄ. Під час розгляду українського блоку асамблея майже одностайно підтримала дві поправки, які підтверджують, що неконтрольовані урядом частини Донецької та Луганської областей є тимчасово окупованими територіями, які контролює російська окупаційна адміністрація. Також у цій резолюції ПАРЄ вкотре засудила російську агресію проти України і порушення Москвою міжнародного права і принципів Ради Європи. Київ просить суд ООН змусити Росію скасувати заборону меджлісу в окупованому Криму. Відповідне звернення МЗС України продублювало на офіційному сайті. Там йдеться, що протягом року від рішення Міжнародного суду ООН Росія продовжує перешкоджати діяльності меджлісу і навіть не збирається виконувати постанову суду. Тому Україна просить Міжнародний суд ООН виконати свої повноваження і зобов'язати Москву скасувати заборону меджлісу. Росіянина Марка Фейгіна, який захищає українського журналіста Романа Сущенка, позбавили статусу адвоката. Слухання в адвокатській палаті Москви відбулися напередодні. Підстава – дописи у Твіттері, на які поскаржилась юристка Сталіна Гуревич. Буцімто Фейгін у соцмережах її облаїв. Його поведінка визнали неетичною. Сам же Фейгін вважає причину надуманою. Каже, усе через те, що він береться за політичні справи. Обіцяє це рішення оскаржити в суді. Тепер захищати українського в'язня в Росії Романа Сущенка буде інший адвокат. Він уже ознайомився зі справою, розповів Фейгін. Стрілянина у Херсоні. Напередодні ввечері невідомий з пістолета розстріляв двох чоловіків. Як повідомили у поліції, один з них одразу помер, інший з пораненнями в лікарні. У місті оголосили план сирена, але по гарячих слідах впіймати стрільця не вдалося. Пізніше у місцевих ЗМІ повідомили, що вбитий відомий у Херсоні бізнесмен Ігор Пащенко, а поранений його охоронець. 2016 року Ігор Пащенко і його брат Денис опинилися у центрі гучного скандалу за участь екс-мера Сальдо, який опинився у в'язниці в Домініканській Республіці. Сальдо звинуватив Дениса у своєму викраденні. Останній стверджував, що це він жертва. Згодом між братами Пащенками і Володимиром Сальдо почалася судова тяганина за перерозподіл майна. До 10 людей зросла кількість загиблих в ДТП у Кривому Розі. Вранці у лікарні помер 58-річний чоловік, який отримав численні травми під час аварії. Загалом на лікуванні ще перебувають 12 постраждалих, двоє з них досі в реанімації у тяжкому стані. 17 квітня у Кривому Розі зіткнулися легковик, маршрутка і автобус. Восьмеро пасажирів загинули на місці, згодом у лікарні помер ще один. Поліція оголосила підозру водію Мазди. Підозрюваний у вчиненні вказаного ДТП теж знаходиться в лікарні під конвоєм. Йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без можливості внесення застави. Досі тривають експертизи, що були призначені в рамках розслідування цього кримінального провадження. Тобто слідство триває. Бойовика так званої ЛНР затримали співробітники СБУ на лінії розмежування. Він намагався потрапити на підконтрольну Україні територію через пункт пропуску Зайцева на Донеччині. Хотів отримати український закордонний паспорт і виїхати на Близький Схід, щоб стати найманцем у російському спецпідрозділі. Як з'ясували правоохоронці, затриманий воював на позиціях поблизу станиці Луганської і брав участь в обстрілах міста.
СБУ викрила міжнародне бандогруповання, яке незаконно переправляло вихідців з країн Близького Сходу та Середньої Азії до Євросоюзу. Нелегалам виготовляли підробні візи до країн, переліт до яких передбачав пересадку в ЄС. Уже в європейських аеропортах мігранти зверталися до місцевої влади з проханням надати їм статусу біженців. З кожного клієнта ділки мали по 1500 доларів. До угруповання входили громадяни України, європейських та азійських країн. Масове отруєння у Києві. Напередодні до лікарні потрапили 25 людей, більшість із них – діти. Майже у всіх підтвердили діагноз гастроентероколіт. Серед імовірних причин захворювання – зараження води через прорив на водопроводі. 3 дітей вже виписали, і ще 19 і 3 дорослих залишаються на стаціонарі. І вже стало відомо, чим отруїлися школярі у селі Вікно, що на Буковині. У супі, салаті та у воді з криниці фахівці виявили кишкову паличку, у каві з молоком – золотистий стафілокок. Нагадаю, масове отруєння сталося у цій школі минулого четверга. Занедужили 20 учнів і 6 педагогів. До нас вони потрапили з діагнозом гострий гастроентероколіт, невиясненої етіології, стан не є важкий. На даний момент зроблені всі медичні заходи, які необхідні. Окремі порушення спеціалістами Держпродспоживслужби на харчоблоку було виявлено по ходу епідрозслідування. Нами було з'ясовано, що питний режим організовано в такий спосіб. Криниця поряд і вода використовується для пиття. Наразі триває лабораторне дослідження. Уже понад 500 000 українців уклали договори зі своїми сімейними лікарями. Це дань Міністерства охорони здоров'я. Але на Івано-Франківщині обрати лікаря чимала проблема. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Анна Мокан прийшла на медогляд, а ще, каже, хотіла вибрати сімейного лікаря і підписати з ним декларацію про надання послуг. Хотіла б мати свого сімейного лікаря. Це скрізь у Велетей, добре б у нашому Верховинському районі це було. Охоче обслуговуватися в сімейного лікаря щодня звертаюся до реєстратури поліклініки, але поки що жодного договору не уклали. Маємо ні комп'ютеру, системи цієї не маємо, щоб все занести, все записати їх. Якщо вірити табличці на дверях, то у Верховинській поліклініці сімейних лікарів 3 приймають у цьому кабінеті. Приміщення невелике, старенькі столи, умивальник і все. Ніхто нічого ще не знає, не розуміє. Ні кабінетів, ні лікарів, ні обладнання, нічого ще немає. Навчанка нема. Пацієнти звертаються, питаються, чи можна, коли можна буде, що для цього потрібно, але ще наразі ні одної декларації не вкладено. Без техніки не лише поліклініка. Жодного комп'ютера немає у всьому Верховинському районі. У нас жодна амбулаторія не має комп'ютера, який би дав змогу приєднання до системи електронного здоров'я України. Ми зверталися відповідно до районного рівня влади, до обласного про виділення коштів, а це в середньому до 120-130 тисяч гривень. У райраді переконані, забезпечити медустанови технікою зобов'язане Мінохорон здоров'я, але там усі фінансові питання переклали на місцеві органи влади. Так, ми ці кошти будемо шукати у місцевому бюджеті, але про які кошти може говорити в місцевому бюджеті, як в той же час у нас на даному етапі є Нема виплати заробітної плати. Така ж ситуація і в інших районах області. Більшість медустанов не забезпечені комп'ютерною технікою. Щоправда, в обласному департаменті охорони здоров'я пообіцяли. До кінця місяця проблему вирішать. Облрада нібито вже виділила на це майже 1 000 000 гривень. Магда Крявяжа, Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Медова жуйка як засіб від парадонтозу. Такі диво ліки від хвороб ясен винайшла студентка Прикарпатського національного університету. Як вони діють, дізнавалися наші кореспонденти. Досліджувати властивості меду студентка-хімік Марта Цап взялася ще кілька років тому. Увесь цей час, каже дівчина, намагалася знайти ідеальну формулу карамелізації меду, за якої б максимально відкрилися його лікувальні властивості. На мікроскопі за допомогою фотоапарата я визначаю кількість пилку, який сприяє кристалізації меду. Ось ми можемо бачити його на цьому екрані. Тепер я буду його розраховувати, який буде сприяти загущенню.
Віднайдений карамелізований мед і став основою для виготовлення лікувальної жуйки. Крім нього, в її складі ще віск, пилок, перга, прополіс. Загалом до десятка компонентів і всі натуральні. Тому, на відміну від звичайних гумок, цю можна ще й їсти. Сам процес виготовлення вимагає і неабияких навичок кондитера. Я попередньо розплавляю віск на водяній бані і роблю з нього спеціальну оболонку, його покриваю. Потім у середину я кладу загущений карамелізований мед, і потім знову покриваю воском, щоб воно отримало певну форму. Готовий продукт схожий на цукерку. Науковий керівник проекту професор Сергій Курта запевняє, щоб досягти лікувального ефекту, достатньо жувати по одній гумці тричі на день по 10-15 хвилин. За цей час мед проникає в пошкоджені тканини і знищує хвороботворні бактерії. Коли ви відповідним чином ви жуєте мед, затікає у вас і всі відповідно дефекти, які є між зубами і в тканині пародонту. Йде відновлення кровопостачання між тканиною пародонта і зубом. І зуб оживає. Тобто 3 дні, і ви позбуваєтесь кровотечі, і болі, і ви можете вже їсти. Ну, якщо там вже гірші стадії, то треба довше. Так. Та рекомендувати жуйку з карамелізованого меду як лікувальний засіб самі стоматологи поки що не квапляться. Кажуть, спочатку хочуть побачити результати клінічних досліджень. Хоч і визнають, як профілактичний засіб від хвороби ясен, ця жуйка цілком підійде. Мед має взагалі хороші загальноукріплюючі властивості, і там імуностимулюючі. Тобто і вживання і меду, і без жувальних гумок, і вживання гумців, воно не пошкодить. Тобто воно, звичайно, що напевно ефект якийсь повинно би мати. Свій проект хіміки нещодавно подали на конкурс міських стартапів і здобули там перемогу. Сума виграшу склала 100 тисяч гривень. Усі кошти збираються витратити на подальше дослідження. У планах науковців у майбутньому запустити жуйку в серійне виробництво. Анастасія Старовойджа, Анна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. У київських школах стартував прийом документів для першачків. За новими правилами, до учнівських лав зараховуватимуть у кілька етапів. Спершу за пропискою, а вже потім вакантні місця у класах заповнять шляхом жеребкування. Про столичний старт шкільної вступної кампанії Юлія Касєм. От принесли ми паспорт, свідчення. І прийшли писати заявлення. Мати майбутньої першокласниці Олена подавати документи доньки до школи прийшла однією з перших. З вибором навчального закладу не вагалася. Каже, головне, якомога ближче додому. Мамам, я думаю, так буде краще, ніж возити дітей через весь город в другу школу. Думаю, навіть самим батькам це буде краще. Згідно з новими правилами, кожна школа має закріплену за собою територію. Тому адреса та прописка майбутнього школяра – важливий чинник для першочергового зарахування дитини. Спочатку ми будемо приймати дітей з свого мікрорайону. А якщо у нас залишиться місця, ми можемо взяти дітей теж до нашої школи, особливо якщо тут вже навчаються їхні старші братики і сестрички, і дітей співробітників теж ми будемо брати. Сім'я Бойків зареєстрована в Дніпровському районі столиці, але фактично вже 3 роки живе на дачі в іншій частині Києва. Мама першокласниці Євгенія каже, за місцем реєстрації запрошення зі школи отримали. Утім, мріють віддати доньку навчатися не за пропискою. Оскільки наше законодавство не передбачає реєстрацію місця проживання дитини в дачному будинку, ми не можемо здійснити реєстрацію. Подали сьогодні документи, але будемо чекати роз'яснення від Міністерства освіти щодо прийому дітей, які фактично не можуть підтвердити місце реєстрації на даній території. За новими правилами прийому, претендувати на місце в бажаній школі батьки зможуть лише після 31 травня. Тоді, коли закінчиться набір з основних категорій, заклад визначить кількість вакантних місць і оголосить жеребкування. Проте в школі запевняють, намагатимуться прийняти всіх. Враховуючи великі попити, велику кількість дітей нашого мікрорайону, буде відкрито стільки класів, скільки буде бажаючих. Це буде здійснено за рахунок, можливо, введення другої зміни або ще якихось педагогічних рішень. У Міносвіти кажуть, нововпровадження розвантажить вчителів та урівноважить кількість учнів у школах. Ми маємо просто картину такого нерівномірного розподілу бажання. Одні школи стоять напівпусті, напівпорожні, а в інші буває по 6-7 бажаючих на місто. Документи у першачків почали приймати поки що не в усіх регіонах. Деінде ще чекають відповідного наказу місцевої влади. Юлія Касян, Геннадій Анікеєнко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал Інтер.
Допомогти крихітній Еммі маленькій харків'янці вже майже 2,5 роки, а її рідні ще не чули від неї слова «мама». Дівчинка народилася передчасно, має складнощі з розвитком і практично нічого не чує. Щоб Емма змогла почути цей світ, потрібен кохлеарний імплант і тривала реабілітація. Але для близьких дівчинки 26 тисяч євро – надто велика сума. Покажи, покажи, як ти грається. Так, давай, переділи. Маленькій Еммі 2 роки 4 місяці. З перших днів дівчинка бореться за своє життя. Після народження одразу потрапила на операційний стіл. Через вроджену ваду довелося зшивати стравохід. Далі тривала реабілітація. Вже через півроку рідні помітили, їхня донька не чує. В півгода, ну, я замітила це, може, раніше, да? Ну, думаю, може, там маленький дитина, у мене перший дитина, і якби ще це... все новое для тебя, и на мои подозрения медсестры там говорили, не выдумывай, что она плохо слышит, да. Вот, ну, как бы потом уже я вижу, что мне не кажется. Еммі встановили діагноз – двостороння туговухість 4-го ступеня. Дівчинка носить найсучасніші слухові апарати, та й в них практично нічого не чує. Для відновлення слуху потрібна складна операція. Единственный выход для нас, чтобы слышать, это кохлеарная имплантация. Это как искусственный слух. В ушко вживается имплант, речевой процессор, с помощью этого чоловік може слухати. Прооперувати можуть у Києві, проте родина має сама купити імплант. Він коштує 26 тисяч євро. Таких грошей у батьків немає. До того ж, Емма страждає ще й на дитячий церебральний параліч. Тож відсутність слуху неабияк перешкоджає малечі в розвитку. Відсутність слуху нас тормозить. Так как она девочка, я вижу, любознательная, да, ей все интересно, но сложно объяснять ребенку, да, еще что-то, если он не слышит. Поэтому как бы мы надеемся на то, что у нас пойдут быстрее дела и реабилитация. Мы еще Эмма будет петь песни еще. Мне бы очень хотелось. Рідні й друзі переконані, Емма чутиме і обов'язково навчиться говорити. Вот начиная з того моменту, як вона поползла, то есть это тоже была огромная победа, потому что она не двигалась, да, вот, сидела, даже и сидеть толком не могла. Она медленно, ну, для неё в данной ситуации это огромные шаги она делает, да, и теперь вот надежда на то, что она начнёт слышать, это тоже большая мотивация, что она услышит, что хочет, что мы хотим от неё. И мир ещё больше для неё откроется, да, и она будет быстрее просто развиваться. Час не терпить, операцію необхідно зробити якнайшвидше. Перш ніж малечі виповниться 5 років. Інакше дитина вже ніколи не зможе навчитися говорити, навіть якщо чутиме. Анастасія Старовой, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Допомогти маленькій Еммі почути мамин голос просто. Реквізити картки, на яку можна переказати гроші, ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». У Вірменії поновилися акції протесту. Люди знову почали збиратися на площі Республіки в Єревані. Вони вимагають дострокових парламентських виборів та усунення партії Сержа Сарксяна від влади, яка, нагадаю, має більшість у нинішньому парламенті. Напередодні анонсували переговори між опозиційним лідером Ніколом Пашиняном і виконувачем обов'язків прем'єра Кареном Карапетяном. Втім, зустріч так і не відбулася. У її зриві сторони звинувачують одна одну. Пашинян знову закликав своїх прихильників зібратися на площі, аби закріпити перемогу Оксамитової революції. Щонайменше в 21 американському штаті підтверджено хакерське втручання з боку Росії напередодні президентських виборів 2016 року. Про це заявила керівник відділу кіберзахисту Міністерства внутрішньої безпеки США Джанет Манфра. Це встановили за допомогою сенсорів у державних системах, а також інформації від розвідки. За словами чиновниці, росіяни хотіли охопити ще більше штатів, переважно шукали слабкі місця систем. Міністерство продовжує активно працювати над тим, щоб таке не повторилося у майбутньому.
Кім Чен Ын – відкрита і дуже порядна людина. Таке заявив Дональд Трамп після зустрічі у Білому домі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Він розповів про, цитую, конструктивні переговори, які веде з лідером КНДР. Раніше, під час іще нещодавнього протистояння з Північною Кореєю, Трамп не раз називав Кім Чен Ына маніяком, божевільним і маленькою людиною-ракетою. Риторика змінилася після того, як лідер КНДР погодився зустрітися з Трампом і обговорити ядерне роззброєння Корейського півострова. Ця зустріч може відбутися вже на початку червня. Пожежа на нафтовій свердловині в індонезійській провінції Ачех. 10 людей загинули, ще 4 десятки отримали важкі опіки. Свердловина розташована неподалік житлового району. Вогонь швидко перекинувся на прилеглі будинки. 3 з них повністю знищено. Вогнеборці і досі намагаються загасити вогонь. Рятувальники вивозять людей з небезпечної зони. На заході Франції у маленькому селі знайшли старовинну ферму. Господарі тут, скільки себе пам'ятають, не користуються жодною сучасною технікою. За худобою, величезним городом, як і їхні бабусі століття тому, доглядають власноруч. Про життя далеко від цивілізації в нашому наступному матеріалі. Щоранку цей чоловік, як і його предки ще століття тому, бере до рук плуг і виходить у поле. 70-річний Жан-Бернар Юон не має жодної сучасної техніки. Усю роботу на величезній фермі разом з дружиною виконує власноруч. Я хотів, щоб усе лишалося, як було. Це не щось божевільне. Мене раніше все влаштовувало. Навіщо щось змінювати, якщо все влаштовує? Немає потреби. Подружжя Юон самі доють 8 корів, вручну удобрюють ґрунти, мелють борошно, а орють за допомогою волів. У їхньому селі Р'єк-Сюр-Белон на заході Франції так ніхто не працює ще з часів Другої світової. Та й у всьому Євросоюзі таких фермерів уже майже не знайти. Сам Жан Бернар критикує сусідів, які в сільському господарстві використовують хімікати чи навіть машини. Каже, сам не боїться видаватися дивакуватим. Головне – зберегти автентичний сільський спосіб життя. Звичайно, у сучасному світі це виглядає дивним, а журналісти тільки й вишукують такі речі. Їх цікавлять люди, не схожі на інших. Мені не страшно визнати, що я аутсайдер у сучасному світі. Жан Бернар не постачає свою продукцію в магазини, немає і власних точок на ринку. М'ясо, молоко та масло продає людям, які самі приїжджають на його ферму. Ці продукти справді органічні, каже фермер. Найближчим часом чоловік сподівається знайти собі наступника, який би продовжив його справу. Готовий навіть не продавати господарство, а подарувати його просто так. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер. За рекордних 150 мільйонів доларів продадуть з молотка картину італійського художника Амадео Модільяні у Нью-Йорку. Напередодні полотно показали публіці в Гонконзі. Картину з назвою «Голена, що лежить» митець написав 1917-го, незадовго до своєї смерті. Цю роботу Модільяні називають найамбітнішою за всю його кар'єру. Торги відбудуться 14 травня. Івано-Франківськ – переможець щорічної премії «Європрайз». Таке рішення ухвалила Пар'є. Конкурс веде свою історію з 55-го року. Престижну нагороду отримує місто, яке найактивніше просуває європейські ідеї. І цьогоріч це українське місто, яке у фіналі обійшло німецький Бамберг і Мюнстер, італійську Черві, французьке Сіле Муліно і польське місто Сопот. В Пар'є відзначили переваги Івано-Франківська, партнерство з десятками європейських міст і тісна співпраця університетів з навчальними закладами Європи. Івано-Франківськ не перше українське місто, якому присуджують приз Європи. 2010-го цю відзнаку отримав Харків. Наше місто Івано-Франківськ цілком заслужено отримало таку високу нагороду приз Європи. Останнім часом ми бачимо разючі зміни в місті, і це стосується не тільки змін його зовнішнього вигляду, але і те, що наведені контакти із сусідніми країнами. Наше місто все більше інтегрується в європейський простір. Ну, а наша команда теж сумлінно працює. Ми пильно стежимо за подіями у світі. Про них розкажемо вже о 17:40. Удалого дня!